У Чернівцях відремонтують вулицю Марії Заньковецької. Після того, як її приведуть до ладу, машинам зась, адже там буде нова пішохідна зона. Що думають з приводу цього чернівчани та гості міста? Далі у сюжеті. У Чернівцях в межах Європейського тижня мобільності презентували проєкт реконструкції вулиці Заньковецької. Після ремонту вона стане пішохідною. У проєкті передбачили озеленення, благоустрій довкола кінотеатру та заміну мереж. Складність ще полягає в тому, що на сьогоднішній день всі інженерні мережі підлягають заміні, вони є старими, зношеними. Також ми пропрацювали з Чернівціобленерго. Всі повітряні лінії електропередач також будуть сховані під землю. Думки містян та гостей столиці Буковини щодо пішоходизації вулиці Заньковецької різняться. Тут завжди багато машин, завжди пробки. Можна було би. Більше позитивно, ніж негативно. Але мені цікаво, де мешканці цього будинку і сусідні будуть лишати свої машини. Бо з парковкою в нас місце не дуже добре. Тому було б добре, якби вони з'явилися. А як тут взагалі їздити, виходить? Спуститися вниз. Таку теж треба вулицю все одно, щоб вона була, щоб можна було проїздити. Без проїзду ніякого не виходить. Одна ця вулиця, яка спускається, круг об'їжджаєш. Центр міста, тут транспорту не потрібно. Я рахую, що це правильне рішення. Тут об'їздів вистачає, можна ходити там і пішки. Максим переконує, є більш нагальні потреби. На носі опалювальний сезон. Гади б'ють нас ракетами і буде холодновато. І зараз вони просто ускладняють життя людям. І не можна, можна було б цими кращими справами зайнятися. А це таке, це дурнички. У 2021 році вулицю Заньковецької планували відремонтувати за 6 мільйонів гривень. Проте цього року розробили нову проєктно-кошторисну документацію. Тож наразі невідомо, оскільки обійдеться ремонт цієї вулиці. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.